Це четвертий гуртожиток у Жну на вулиці Університетській на БАМі. Перше враження – фасад будівлі та дах відремонтовані, вікна замінені на пластикові. Саме майстри працюють над завершенням зовнішніх робіт, що всередині йдемо моніторити. Рандомно обираємо і заходимо у кімнату на третьому поверсі. Ну, у нас все добре. Ванні кімнати зараз робляться, тому ремонти робляться, тому поки що все влаштовує. Я прийшла, коли вже була така кімната, стіни були побілені, ось. Але в кожній кімнаті по-різному. Якщо от студенти самі з дому приносять якісь меблі, робляться якісь, ну, стіни побілять. Піднімаємося поверхом вище, на вибір стукаємо в двері, аби побачити, як тут живуть студенти. Ну, ми прийшли, вже так було. Ми всім задоволені, умови досить хороші. Як на мене, взагалі тут комфортно знаходитися. Ми обжили так цю кімнату. Я знаю, мені все подобається. Що би покращили? Ну, я знаю, трошки може стіни перебілити чисто так, щоб якийсь міні-косметичний ремонт. А так загалом все дуже гарно. Користуючись нагодою, питаємо у студентів, де ті жахливі кімнати, що на фото та відео, яке гуляє у соцмережах. Бо у гуртожитку 6 поверхів і понад 1000 кімнат. Тут зняли один такий поверх, що був, ну, а інші всі красиві і гарні. Умови взагалі чудові. Це у нас євроблок, тут вже був якийсь ремонт до цього, як ми тут почали жити. Плюс, коли ми сюди заселилися, ми покрасили стіни. Меблі тут були, звісно ж. Нам комфортно живеться. Ванну нам зробив гуртожиток. Нам комфортно. Що в інтернеті бачили, розганяють відео? Тобто, що води немає, таргани, та все. Може і правда. Що... Якось так. Що десь на якому поверсі це може бути? Другий, третій. Неважливо, яка сторона. Є такі кімнати без ремонту, я вважаю, це через те, що не виділяють достатньо коштів для ремонту. Я так вважаю. Ситуація з життям, я не жаліюсь, наприклад. Ванна у нас порядочна, чиста. Кімната мені попала нормально, без тараканів. Все добре, другий курс вже тут живу. Мені подобається, якщо чесно. Це шостий Б. Тобто на шостому Б, коли я був першокурсником, в кінці семестру зробили нам кухню. Ванну тільки тепер доробили. Що можу сказати? Кухня в хорошому стані, ванна також. Я лічно відписував тим людям, хто розпоширював, що це неправда. Вода у нас є кухня, все добре. На шостому поверсі. Шукаємо далі, як то кажуть. Побачили, як в одній з кімнат кипить робота майстрів. Косметичний ремонт за кошти батьків. А я так, звичайний студент, живу тут сам. От і підробити треба, і гроші треба мати, і так і косметичний ремонт роблю. От знаю сам, працював не раз там, тому в курсі, що до чого, так і за кошти батьків і працюю. Трошки освіжити кімнату, все на слава Богу устраює, все нам це нравить, кімната, кухня, санузел теж нам це подобається. Просто так трошки, аби більш-менш освіжено було. Саме кімнати з пліснявою, подібно як у публікації, не знайшли. Зазирнули на одну з кухонь. Якраз дівчина готує їжу, розпитуємо, що до чого. Так, все подобається. Дуже гарно. Все необхідне є. Є електронна плита, є газова, все як має бути. Все подобається. Знайшли й таку кухню, яка на стадії ремонту. Очільник судмістечка пояснює, з 10 кухонь не зроблені 4. Обіцяють завершити до кінця вересня. Ця кухня, от вона йде до завершення капітального ремонту. Тут нова проводка, нова стеля, нові санвузли будуть стояти, вже мережі зроблені. До кінця наступного тижня тут вже буде готова кухня. А на іншому поверсі я вам покажу, як вона вже виглядає в готовому вигляді. Ось у такому вигляді після завершення ремонту будуть усі кухні, запевняє Василь Кепич. Ми знаходимося на кухні 6-го поверху. Будь ласка, кран, вода. Вон, гаряча вода. Так.
вода є постійно. Я хочу наголосити, можливо, можуть відключити там на годину чи на дві, якщо проводять якісь сантехнічні ремонтні роботи. От і все. Коли відключене світло, вода є, немає тільки гарячої. Щодо стану коридорів, де дійсно побачили обдерті стіни, просимо коментарі. Тому що я 74-го року, як був зданий в експлуатацію цей даний гуртожиток, капітальні ремонти мереж не робилися. Мається на увазі комунікації, це каналізація, водоподача гарячої, теплої, холодної води. Результат ви бачите, який це одна із небагатьох причин, чому цей гуртожиток потребує капітального ремонту. Понад 140 санвузлів потребували капітального ремонту. Залишилося доробити 3 з гаком десятки. Також обіцяють до кінця вересня. Щодо кімнат у блоках гуртожитку, а їх тут 250, теж пояснює ситуацію Василь Кепич. Ви бачите, що ремонти продовжуються, а на рахунок деяких кімнат, які, так би мовити, в такому стані, як кажуть, має місце. Звісно, має місце. Чому? По-перше, в кімнатах проводять ремонти, косметичні ремонти – це самі мешканці. Університет проводить тільки місця загального користування. По-друге, бувають такі і люди, чисто людський фактор, яку кімнату залишили. У нас... Попри ситуацію в країні через війну та брак державного фінансування, у виші намагаються відшукати можливості покращити умови для проживання студентів. Не тільки в цьому гуртожитку, а й у інших, каже Ігор Король. Від війна, бюджетні призначення зменшуються, всі бюджетні установи, в тому числі університети, у складному стані, скорочення штатів іде зараз по всіх університетах. Але ми не шукаємо причини, ми не шукаємо відмовки. Ми знаходимо можливості, ми знаходимо кошти, позабюджетні, власні кошти, не залучаючи бюджетні кошти, для того, щоб робити освіту і проживання в університетах комфортніше. Ми близько 5 мільйонів євро коштів ми виграли грант Світового банку. Зі 120 університетів, що подавалися на грант, лише 3 вищі отримали фінансування. Один з них – УЖНУМ. Ці гроші підуть на капітальні ремонти гуртожитків. Це заміна всіх комунікацій – водо, газових, електромереж. Це ми робили в першу чергу. Це заміна даху. Ми встановили сонячні панелі для того, щоб економити електроенергію у ці складні часи. Ну і ми замінили всі стояки. А їх є 42 тільки по цьому гуртожитку. Так? Ми зробимо капремонти всіх санвузлів гуртожитку. І таким чином, що ми робимо? Що є найгірше, ми покращуємо. І далі вже нам буде легше, ми будемо вже робити косметичні ремонти для того, щоб коридори і самі кімнати покращити. Ігор Король каже, закрити усі потреби вишу за ці кошти не вдасться, тому і надалі шукатимуть можливості для фінансування, зокрема, залучатимуть міжнародних партнерів та спонсорів. Наразі стоїть завдання забезпечити безбар'єрний доступ до освіти. Над цим також активно працюють.